Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. На часі новини для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Росіяни з артилерії обстріляли будинок багатодітної родини на Сумщині. Загинула жінка, ще двох поранених доправили до лікарні. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Загалом зафіксовано 10 прильотів зі ствольної артилерії по Есманській громаді області. Також ворог сьогодні вдарив по Ворожбянській громаді. Було пряме влучання в багатоквартирний будинок, одна оселя зруйнована вщент. Ще три помешкання мають значні пошкодження, постраждали господарчі приміщення. Крім того, осколки перебили газопровід та лінії електропередачі, пошкоджені приміщення, залізниці та колії. Росіяни знову обстріляли Херсонщину, вдарили по цивільній будівлі у селищі Антонівка. Від влучання уламка загинув чоловік. Він був удома на своєму подвір'ї, коли прилетів ворожий боєприпас. У самому Херсоні за останні три дні 10 постраждалих унаслідок російських обстрілів. Серед них важко поранені, за їхнє життя борються херсонські медики. За можливості, після стабілізації стану потерпілих евакуюють у медзаклади інших міст, адже лікарні Херсона під постійним прицілом росіян. Б'ють окупанти з артилерії, мінометів на відстані 15-20 кілометрів. Від моменту вильоту до прильоту – це декілька хвилин. Херсонці навіть не мають часу, щоб сховатися в укриття. Наші захисники за минулу добу знищили 6 ворожих повітряних цілей, зокрема 2 штурмовики Су-25. За даними Генштабу, Збройні сили приземлили також російський гвинтокрил К-52, безпілотник «Орлан» і 2 крилаті ракети. Наша авіація 5 разів ударила по районах зосередження окупантів, ракетники і артилеристи влучили по 4 позиціях загарбників і знищили 3 російські склади боєприпасів. Успішно наші воїни тримають і оборону. Ворог продовжує штурмувати Україну. Українські позиції на Бахмутському та Авдіївському напрямках, але зазнає величезних втрат. Усі атаки відбито. Саме тому росіяни продовжують тероризувати цивільних. Протягом доби вони здійснили 4 ракетні атаки по населених пунктах і завдали 18 авіаційних ударів. Також 24 рази загарбники били з реактивних систем залпового вогню. Глава держави сьогодні підписав низку важливих указів. Зокрема, є принципові рішення Ради нацбезпеки щодо виїзду чиновників центральної влади за кордон, а також санкцій проти псевдодуховенства, яке, прикриваючись релігією, підтримує терор і геноцидну політику Росії. Про це і не тільки говорив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Давайте слухати. Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Перше, військові справи. Сьогодні було кілька докладних розмов з нашими командувачами щодо ситуації на оперативних напрямках. Іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом від наших героїв. Незважати на війну – це така розкіш, яку ніхто собі дозволити не може. Жорстокі бої тривають. Тривають на основних оперативних напрямках, зокрема на Донбасі. Ворожі обстріли і штурми цілодобово. Але битва за Донбас продовжується. Битва за Південь продовжується. Ми бачимо, які сили накопичує Росія і знаємо, як відповідати. Буде відповідь ворогу. Безумовно, і на чергові терористичні обстріли наших прикордонних територій – Сумщини, Харківщини. Україна не проявить слабкості, держава не проявить слабкості. Підписав сьогодні кілька важливих указів. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В 5-денний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підстави могло бути лише реальне службове відрядження. Інше сьогоднішнє рішення РНБО стосується нашої духовної незалежності, яку ми посилюємо і будемо посилювати. Введені санкції проти 22 осіб
громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику. Вже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня в міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах, і в правоохоронній системі. Провів кілька нарад, які стосувались нашої міжнародної активності, щодо підсумків Рамштайну і того, що вдалося отримати для України. Друга нарада щодо нового етапу нашого дипломатичного марафону, який був розпочатий після мого візиту у Вашингтон. Переговорів різного рівня з лідерами держав-партнерів. Це ті, про які ми можемо сказати відкрито. У мене було більше 30. Цей марафон дав дуже потрібні нам результати, реальне посилення оборони. Зараз ми працюємо над тим, щоб наповнити лютий ще більш предметними контактами з лідерами. Сьогодні ж звернувся до учасників зимової зустрічі американських бізнес-лідерів, що входять до Національної асоціації торгово-промислових палат штатів. Це понад 100 тисяч підприємців, які забезпечують зайнятість близько половини робочої сили в Америці. Важливо, щоб американці на всіх рівнях знали і відчували, якою важливою та історично необхідною є наша співпраця України і США. І ще одне. Завтра вже рівно 11 місяців повномасштабної війни. Це буде 335-й день. День, який ми пройдемо так само, як і 334. Об'єднавши всі наші сили заради одного, заради перемоги. Заради перемоги України. Не когось проти когось, з-поміж нас самих. А заради всієї України, заради перемоги всієї нашої держави у війні за свободу і незалежність для усіх українців. Це буде. І всі кроки, які для цього необхідні, будуть зроблені. Я дякую усім нашим воїнам на фронті. Окремо сьогодні відзначу наших зенітників, повітряних сил. Ви дали нам гарний день, збиті літаки росіян, гвинтокрил, ракети. А також окремо дякую бійцям 35-ї окремої бригади морської піхоти і 79-ї окремої десантно-штурмової бригади за хоробрість і потрібні Україні результати на Донецькому напрямку. Дякую, хлопці. Дякую усім, хто стійко захищає позиції нашої держави. Слава Україні! Прискорити переговори про використання заморожених активів російського Центробанку для відновлення України закликав країни ЄС президент Європейської ради Шарль Мішель. Про це він заявив під час інтерв'ю для Financial Times. Посадовець пояснив, йдеться про механізм, який дає можливість керувати замороженими активами, щоб отримувати прибутки, і вже ці прибутки використовувати на користь України. Нагадаю, йдеться про прибутки від заморожених російських 300 мільярдів доларів. Шарль Мішель зазначив, певні юридичні перешкоди на цьому шляху є. Водночас є й серйозна політична зацікавленість у досягненні прогресу з цього питання. Думати про відновлення та відбудову України треба вже зараз і негайно після перемоги. Часу на формування генпланів, будівельно-проєктної документації і пошуку великих грошей просто не буде. Якщо ми хочемо не лише відбудувати, а й створити нову сучасну державу, треба діяти. Отже, факти, вирішили звернутися до міжнародного досвіду відбудови зруйнованих міст. Ми проаналізували ситуацію в Ліванському Бейруті, американському Новому Орлеані, повоєнному Токіо, у Варшаві та Роттердамі. Ці міста зруйновані під час воєн чи природних катаклізмів. Вони постали з попелу. Понад 100 тисяч зруйнованих будинків. Знесені з лиця землі села і цілі міста. Маріуполь, Бахмут, а також Харків, Миколаїв, Дніпро, Херсон, які трощать постійно. Київ не знищений, але сюди теж періодично прилітає. І усе це нам потрібно буде відновлювати. Людству не раз доводилося піднімати зруйновані міста з руїни. І історія засвідчує, що після відбудови вони можуть бути навіть кращими. Ці кадри з середини 80-х. Бейрут – розпал війни тривалістю 15 років. У місті точилися бої, таким воно було тоді. А ось це місто зараз. Бейрут повністю відновлений на сьогоднішній день. Десь 7-8 років.
на відбудову. Із Тоні спілкуємося у Львові. Він тут живе понад 30 років. Із України не виїхав навіть попри війну, що його застала вдруге. Будемо тут з жінкою до перемоги. Нині він працює у лівансько-українській фірмі, яка планує займатися реконструкцією України. Ліван відновлювали за кредитні кошти. Після відбудови Ліван був під кредитом десь 15, може 20 мільярдів. То був проект прем'єра Рафіка Харірі. Власникам житла пропонували кілька варіантів компенсацій. Наприклад, я маю квартиру в центрі міста. Мені пропонували або гроші за те, щоб я звільнив або віддав квартиру, зробили систему акцій. Тобто, якщо я брав гроші за своє майно і акції, то вже не моє. У процес втрутилася корупція. Хто мав зв'язки, отримував вигідні компенсації. Центр міста після відбудови гарний, але порожній, бо дорогий. Фолко Трефферс – один із засновників урбаністичної коаліції «Розквіт». Це об'єднання українських та іноземних архітекторів з досвідом відбудови міст. Сам Фулко не один рік працював в Україні. У 2015 році я розробляв стратегію для Маріуполя, і мої нотатки по стратегії потім лягли в основу розбудови міста. Із архітектором спілкуємося у центрі Харкова, Майдан Свободи, за ним зруйнована Харківська обласна державна адміністрація. Удар 1 березня перетворив споруду на братську могилу для десятків людей. Що можна зробити з будівлею ХОДА? На мою думку, на такому красивезному майдані, коли ми дивимося на ці всі будівлі, звичайно, має бути ансамбль. Фулко радить враховувати досвід інших міст. Наприклад, повоєнний Роттердам, на його думку, відновлювали не зовсім правильно. Коли відновлювали місто, вони знесли набагато більше будинків, ніж варто було насправді. Українській владі рекомендує уже починати формувати стратегію відбудови і головне все чітко проговорювати з містянами. Уже почати з містянами обговорювати, якими вони хочуть бачити свої міста, мати план, бо це в результаті зекономить дуже багато грошей, часу і зусиль. Ці кадри у 2005-му шокували світ. Ураган Катріна зруйнував місто Новий Орлеан на узбережжі Місісіпі. Ми жили без світла, був список точок, де ми можемо купити продукти. Екскурсію вулицями відновленого міста 3 роки тому нам проводив місцевий активіст Кіф Твітшил. Ми спілкуємося з ним знову, і перше, що він мені каже, це слова підтримки. Це жахливо, те, що сталося в Україні. Кіф радить забезпечити громадський контроль, щоб не було корупції. Особлива увага до компенсації за втрачене житло. У Новому Орлеані є досі нереконструйовані місця. Чому так сталося? Наша помилка була в тому, що людям пропонували компенсації не за ринковими на той час цінами, а за вартістю цього будинку до урагану. За ці гроші навіть собачої будки після урагану не можна було збудувати, бо все дуже зросло в ціні. А ще, каже Кіф, Новий Орлеан відновлювали волонтери, самі мешканці допомагали на спільних толоках. Щоб місто ожило, важливо відновити не лише будинки. Через рік після Катріни я організував фестиваль. Мене запитували, навіщо це. А я казав, якщо ми не відновимо нашу культуру, немає сенсу відновлювати місто фізично. Зруйновані вщент, Хіросіму і Нагасакі відбудовували повністю, як і Токіо після війни. У відбудові країни брала участь вся нація. Було прийнято рішення, що з кожного власника 10% землі має бути виділено на соціальні потреби. А вони так домовлялися, щоб з'єднати ці відсотки разом, щоб були простір, де будувалися парки. Масштабна відбудова України ще попереду. Уряд вже доручив місцевій владі розробляти концепції відбудови. Можливо, не всі міста і села знову будуть на карті. Якщо говорити про те, що в населеному пункті 100% буде знищена вся інфраструктура, житлова, соціальна, дорожня, то дійсно необхідно буде задуматися, а чи доцільно відновлювати саме в такому форматі. Можливо, збільшувати агломерацію, яка знаходиться поряд. Поки війна триває і обсяги руйнувань лише ростуть, хто за це платитиме, ще невідомо. Нам готові допомагати спонсори і міжнародні партнери. Але Україна наполягає, щоб за ці руйнування заплатила Росія. Ольга Читайло, Тетяна Доцяк, Мирослава Прокоп'юк та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини. Що ж, поки це все. Більше новин за 15 хвилин.